Привет, друзьям! Приветик моим подписчикам YouTube-канала Навколо Водой. Итак, друзья, сегодня мы порыбачим на поплавок на речке Саксагань. О, сейчас начало апреля, о, квітень у нас іде. Ну, я вам так скажу, потепліло добряче вроде бы, ну, местами и прохолодно. Бува таке, що і 6 градусов тепла, є збої. Ну, на ці збої, друзі, надо шукати карася уже в таких містах, де ми даже, ну, як кажуть, вчора ловився, а сьогодні прийшли, там уже не ловиться. Погода помінялась, да, похолодала. Куди карась ушов? Звісно, там, де вода тепліша. О, і оці, цю воду теплу надо шукати, його шукати. Слухать, висматривать. Друзі, на своєму каналі я за це все завжди розказую. Що чуть треба, як слухати, що треба замічати, що треба бачити. О, нелегко, ну, на то вона і рибалка, просто так нічого не дається. Без труда і рибку не витащить з труда. З пруда, як кажуть. О, ну що, сьогодні ми почнемо рибу ловити карася. О. Так що, друзі, ставте лайкос під відос, як завжди, коментуйте, приймаються всі коментарі, негативні, негативні, всі. Все, друзі, прикормлюємо, трошки підчистю містечко, тому що камешок впереді є, трохи буде мішати. А особо не мішати буде вам. О, лінзі на камері. Все, приступаємо, друзі. Так, друзі, ну що, давайте прикормимо. Це у мене какашка з морозильника, варене пшено, макуха і чесник. Нічого такого. І кусочок і кинемо. Пока хватит. Так, что у нас на крючок есть? У нас на крючок есть червячок. Красный червячок. Ось, сам рыл, сам шукал. Маночка с чесночком. Ну, такая маночка, друзья, как всегда, вы знаете. Я делаю так манку, чтобы шарик скрутить, как хлебушек. Она не липнет и дольше на крючку держится. Ой, тоже с чесночком. И мотылек. Мотылек. И все. Будем бутыльброд делать. Будем цеплять мотылька на крючочек. Несколько штучек. О. И червячком замыкать. А там дивиться, можно и на маночку. В общем, друзья, оживляем, закидываем и ждем. Так, глубину промерять сразу. Давай-ка сделаем примерно 1.5 до 2. Хай будет 1.5. Это так примерно. По камышу определяю. А ну. Чуть-чуть більше. Десь метр
Шелестя. Чуть-чуть касается дна. Вот. Чтоб крючочек касался дна. Ну, на дне лежал крючочек. О. И чтоб трошечки течение, чи ветерок трошки підтягував по дну. Він потім карасик його більше буде замічати на живочку. О, і воно своє місце знайде, там десь крючовщик. І все. Щоб просто лежав на дну крючок. І чуть-чуть грузичка. От оце у мене зараз лежить трошки грузик на дні, трошечки. І крючок. Це у мене зараз лежить на дні крючок. О. Так, ну що, всипляємо мотиля. Ну, штучки три, цепляю отак. О. Ох ти, диви, які живучки. Отак. Отак. І черв'ячком замкнемо эту всю систему. Так. Поменше черв'ячок такий у нас. І ми це все замикаємо. І, друзі, саме головне, оцей краєшок черв'ячка, щоб він не закручувався отут бубликом, ми це трохи пальчиком його придавлюємо. От. Все. Все. Бачите, він вже не скручується в бублик. Ну, шевелиться. І виділяє сок. Все, забросуємо. От таки у нас вийшла наживочка на крючочок. Хто нам попався? Окуньок попався. Перша рибка у нас окуньок. А ми, друзі, знаємо. Там, де окунь, там і карась. Да. Тобто, окунь ходить слідком за карасем. Чого? Тому що карась риє дно муляку, а там же мотильки, а окунець рядишком клац цих мотильків, що карась риє. Бо карась як свинка, риє. А ці рядишком ходять. Так, ну що, ждемо карасика, бульбасика. Mm-hmm.
От диви, сидів. Капець, думаю, витягну, провірю. Взагалі, друзі, не клювало, я просто хотів витягнути переброси. І дивіться, що нам попалося на поплавочок. Ух, який крось, здоровий. Грам 350. Ух, красавело. Та ну, конечно. Конечно, красавело. Ще й з мотильком, бутербродик. От. Так, думаю, друзі, все-таки цього червячка, якого він вже жував, ми його повторно пустимо в воду. Тим більше він помічений запахом карася. О, по ідеї він буде швидше брати на нього. Не бояться, тому що грудний запах є на ньому. Це ж надо, а? Окуньок такий. Чуть більше з півладошки, а? Червячка подрав. Гарненький попався. А червячка слопав. А мотильок остався. О, що осталося? Ого. Хороший кабанчик. Так интересно, крючок сверху, бачите? Не под губу, а сверху губи. Червячок можна поправити і ще раз пустить ход. От такий у нас карасик, хороший.
Тихо. О, хороший кабанчик, хороший. Уже такий добрячий, гарний карасик. Ну, щоб ви понімали, ось, ось його. Жовтенький. Не докинув. Ух ты, ты дивися, а? Матросик. Сейчас я попытаюсь его аккуратно вытянуть, чтобы отпустить, чтобы он живой остался. Иди, подрастай. Ты бо. Даже не почувствовал. Червячка подтянул. Значит, не заглотнув. Хорошо, попробуем еще раз. Ну взял. Ох, кабанця вытащили, дивіться, який. Ух, хорошенький кабанець. Тихо. Ти дивись, який. Давай ми тобі. О, гачочок витащим. От такий у нас кабанець. О! З мої плечі, от плеча до плеча. Дивіться, який. Ух, здоровенний. Кілограмовий. Ух, карасик. Карасик. Иди сюда. Карасик, бульбасик. Ты да, червячка ему понравился мне, да? Да, сам копал червячка, да. В листочках. Хорошо, конечно, под камышиком, но
там корч. Я уже, блин, раз пять, наверное, зацепився. Ну, клює. Ну, если я его вытяну оттуда, рыба оттуда уйде. Так что надо так пристреляться, место, чтобы меньше за него зацепаться. О. Ну, клює. Бо сейчас на чистом что-то не бере. О, карасик подошел до берега. Так, надо проверить, бо что-то так подергало трошки. И все. Ага. Червячка. Червячка трохи подрало. Взяв цей поплавочок. У мене тут намотовили чуть менше, по 4-метрову удочку. Бо зачем мені під длинне? О, хай трошки я сложив удочку, одну секцію. Так удобніше. Да, конечно, если 4-метрову очку з собою взяв на кивочек боковий, а я її не брав. На мормишечку з кивочечком, а там можна було попробувати. Я думаю, ефект був би вообще отличний. Корчиках. Ух ты! Окуньок, який там під камишиком. А там, друзья, ближе до берега корчик. Я вже раз зацепився. А там окуньки. Друзья, мы будем проверять свой глаз-алмаз. Так. О, три. Ну. 2,950. Ну, плюс вода, плюс садок. Ну, 2,700. Почти 3 килограмма, друзья. До обіда. Вот так. Що ми тут впіймали? Давайте подивимося, які у нас карасики. От такі от такенькі карасики. Добрячі попадались лапті. Ну все, друзья, я с вами не прощаюсь, как кажу всегда, а кажу до встречи. Рыбалки вам ни хвоста, ни чешуи, а удачи на даче, дома, в жизни, в личной. Ну и все. Ну а кто хочет поддержать канал лайком, поддержите, комментируйте, подсказывайте. Или просто, кому понравилось, высказывайте свои комментарии. Дуже приємно це чути. О, ну и также можете, друзья, поддержать канал финансово. Я всегда оставляю свои реквизиты, чтобы поддержать канал. Кто бажає підтримати канал, тот всегда може підтримати його фінансово. Так що і від лайка вашого, і від коментарів, друзья, тоже не откажусь. Вам понравилось, що не понравилось. В общем, всі коментарі заходять, всі приймаються коментарі. Положительні, отрицательні, це все приймається. Положительні даже стимул дають мені далі знімати відео. О, все, друзі, всім пока, до зустрічі.